Interpipe Tech Fest – велике інженерне шоу починається з атракціону. Це роборука компанії Кука. Вона може підняти вантаж до 300 кілограмів. Подібний робот зазвичай маркує залізничні колеса на заводі, а тепер на фестивалі катає всіх бажаючих. 5. Поруч на майданчику – будівництво героїв Всесвіту Марвел з конструктора Лего. На двометрові фігури Капітана Америки та Залізної людини знадобиться більше 100 тисяч кубиків. Ми збираємо колективом дружним, діти збирають отакі детальки, і ми ці детальки вже монтуємо в модель. Тобто, в принципі, достатньо швидко. Я думаю, що тут найкласніше – це запуск ракет і Лего. Минут 20-30. Это очень утомительное и сложное дело. Програма фестивалю складається з 4 форматів. Це виставка сучасної техніки, лекторій, так звані вау-активності, а ще змагання з технічних дисциплін. Зокрема, у рамках заходу пройшов 4-й етап Кубку України з дрифту радіокерованих моделей. У ньому взяли участь 30 пілотів з різних міст України. На трасі – точні копії болідів, здебільшого японського виробництва. Саме складне – привикнути управляти чимось від третього лиця. Скажімо, коли ви сидите в автомобілі, ви управляєте їм от первого лица, и ваш гироскоп внутри рулит руками, там вы же по мерам все это чувствуете, а здесь это немножко сложнее, потому что единственный контакт, который вы осуществляете с моделькой, он чисто визуальный, и технически вы держите пульт в руках. Это все, это самый сложный момент, все остальное нарабатывается с опытом. Представили на технофесті і копії танків Другої світової війни. Одесит Григорій Кущев збирає моделі власноруч з 76-го року. Каже, на виготовлення однієї бойової машини йде близько року. Це модель Су-152 на базі КВ. Была, ну, машина была сделана в 43-м году, гусеницы пластмассовые, а все остальное это металл. Вот, все люки, которые должны быть, они все открываются. Все, что было на настоящей машине, все так оно и есть. Сергій захоплюється танками з дитинства. Вже 4 роки бере участь у змаганнях. На них моделі проходять спеціальну трасу з перешкодами за обмежений час. Це модифікація німецького танка Panzerkampfwagen 4 AUF, якщо не помиляюсь, з 75-мм орудієм. Вони його модифіцировали, вони для нього модифіцировали орудія, поставили 75-мм, дабы в 43-44 годах ефективно підбивати совєтські Т-34 і ЛІСи. Харківське конструкторське бюро з машинобудівництва презентувало новітній український бронетранспортер. Ця версія краще забезпечує захист і комфорт екіпажу, розширює технічні характеристики. А за результатами випробування наприкінці року машину можуть запустити у серійне виробництво. Зараз ми включили стабілізатор вооруження, производимо наведення з допомогою пульту управління. Управляємо башкою, бойовим модулем горизонтальним. І управляємо блоком вооруження вертикально. Кожного року на Interpipe Tech Fest проходить робобатл. Це платформа, де команди з різних куточків країни готують своїх роботів до виконання певних завдань. Запрошені судді оцінюють моделі за швидкістю і точністю рухів. До участі у змаганні готується дніпровська команда гуртом. Викручуємося ситуацію, тому що буде естакада на траєкторії, а ми до неї не підготувалися. І зараз потрібно, щоб наші датчики кольору реагували на різні, ну, возвишення, опустились, возвишення. Ця лінія ж не просто, там є завороти, є підйом. Підйом, правда, скользкий, складнувато буде. З
Знайомтеся, Джиба приїхав із Києва, вміє танцювати і любить, коли його гладять по голові. Він може гримасничати, у нього встроєно дві камери, він розпізнає лице. Тут дуже шумно, тому как бы, не так він прям всі свої функції показує. А коли в музеї він стоїть, в нашому, в Києві, ну, в Києві, вот, дітки йому задають команди на англійському язикі, він там танцює, пузиком крутить, вертить і плюс їм ще щось говорить. Дводенний фестиваль представив іще багато різних активностей, зокрема змагання з мехатроніки, турніри з доти і контрстрайку, хімічні фокуси тощо. Організатор події Дмитро Киселевський зазначив, Інтерпайп Техфест покликаний популяризувати інженерію в Україні. Інженерію, современные технологии нужно вернуть на повестку дня українського общества. Ми вважаємо, що аграрна страна – це не зовсім то, как бы, чим должна бути Україна. Аграрное – это очень хорошо, но должны быть инженеры, должны быть технологии, должны быть ракеты, современное вооружение, должно быть машиностроение, должно быть то, где инженеры, конструктора, люди с техническим складом ума могут себя применить. Потому что именно изобретатели двигают страну вперед. Георгий Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.